Вітаю на каналі Панелес, мене звати Олександр, в ефірі Alan Wake 2. Ми продовжуємо, стоїмо на порозі цього містечка, приїхали, значить, ми досліджувати тіло, яке мали привезти до моргу. Але, ми тут відчуваємо запах кави. Це точно не кав'ярня. А де ти хоч кави попити? Давай поспілкуємося, ти не хочеш? Давай полазькаємо. Слухай. Ау. Здоровенькі були. Eternal Palace Lodge. Слухай, ти хочеш, щоб я сюди прям зайшов? Тут немає входу. Ми собі топаємо по каву. Ось, диви, тут кава. Скільки кави ти сьогодні випив, Чарлі? Том-том-том, не знаю, немає значення. Давай замовимо кави. Скільки випила? Недостатньо, ось скільки. Кави не буває достатньо. Ну давай. Я так розумію, прям позаходить не можна, це точно. Дірфест, якийсь фестиваль буде. От тобі відчуємо атмосферу міста, як то каже. Не хочу вихвалятися, але мені здається, що моя, тобто наша платформа буде найкращою на фестивалі. Дуже мило. Так. Слухай, дивись. А хто це тут? А що таке? Вам потрібна допомога? Додатковий квест? Шановна панічка. А що з тобою? Щось загубило. Що? Де? Хто? Куди? Що таке? Ідемо по каву. Дайте вгадаю, ФБР. Ласкаво просимо в Брайт Фоллс. Добре, що ви тут. Приніс вам обом кави. Найкраще в Вашингтоні. Приємно познайомитись, шериф. Я готова випити каву. Я б не відмовився від неї. Я Сага Андерсон, це агент Алекс Кейсі. Тім Брейкер. І дозвольте сказати, я радий, що ви тут. Відверто кажучи, нам знадобиться допомога. Ваші заступники сказали, що у вас є права справа. Але натягнули, що вони... так. Ні, букери не підходять на роль вбивць. Проте переконайте самі. А, у вас є підозрювання. Вони всередині п'ють каву, їдять пиріг і таке інше. Порозпитую їх. Кейсі, а ти, значить, порозділяйся записи. Не поспішай. Записи, значить, із шерифом. Ми переглянули матеріали справи, які ви надіслали, шериф. Окрім цих жертв, у вас ще хтось зникав? Так. Але відтоді, як говорили озеро Колдрон, зникнень не було. Дайте вгадаю, кількість зникнень зросла у 2010-му. Паркан встановили якраз після цього. Так, саме так. Ну так, звісно, люди не заходили, значить, і не було зниклих. Дорогий олень, Брайт Фоллс. Повірити не можу, що це сталося. Здається, мене зараз знудить. Ну ж, Беда, з'їж трохи пирога. Це трохи відволяче тебе. Здається, це і є наша парочка. А ми трошки заглянемо сюди до вбиральні. 100% там буде ланчбокс, за допомогою якого... Ні, не буде. Що це таке? Програвач зламаний. Це старезна штукенція, може лише грати одну й ту саму пісню раз за разом. Мені, звичайно, дуже подобається кокос, але врешті-решт... Клас. Шкода, я думав, ми знайдемо тут ланчбокс. А може все-таки знайдемо? А ну, якщо я зайду... Та, дивись. О, а тут що? Давай, ну, порозглядаємо. Так. Світла тут не вмикається. Ага, цей олень довбаний. Привіт, пане Оленю. Ви нагадуєте мій сон. Я ненавиджу голови тварин, оце опудала. Це жах. Мапа. Точно, у мене ще ліхтарик, йолки-палки. Мапа Брайт Фоллс оновлена. Прекрасно. Тут зачинено. Так, мені треба щось, а в мене є ключ. Цей ключ не підходить. Треба щось, щоб зламати це. Давай тут подивимося. Ага, ось і вбиральні. Виглядає не дуже підозріло. Ну, я як, значить, поліцейський маю все обслідувати. Туди не пройти, шкода.
шкода. Ладно. Я ж як поліцейський маю все інвестигейт. Оце, ну, оце такі діла. Добре, давайте порозпитуємо, де наша парочка. Здоров. Excuse me. Перепрошую, мене звуть Сара Андерсон. Are you the bookers? Це ви букери. That's us. Це I'm ми. Tammy and я Теммі, а це Ед. Hello, officer. Вітаю, офіцере. Просто Сага, будь ласка. Тож, чи звинувачують нас? Бо якщо ні, то ми хотіли повернутися в готель і заспокоїтися після побачення. А прийняти ванну, покричати в подушку тощо. Вас ніхто не звинувачує, я просто поставлю кілька запитань. Нема чого хвилюватися. Так, що ви робили на озері Колдрун, або ж можете розповісти, що ви бачили? А давай, давай спитаємо, а що ви робили там? Що ви робили на озері Колдрун минулої ночі? Я письменник. Це єдине. Ми приїхали з Нью-Йорка, щоб дослідити обставини зникнення відомого романіста. Я була біля озера, роздивлялася. Усе цілком законно. А якого там письменника? Не Алана там часом? Ну. Що ви бачили в лісі? Цей голий дядько вийшов з озера. Він поводився як божевільний, кричав на нас, вигукував дивну дурню. Мабуть, був під чимось. Якщо тільки купання голяка на світанку, це не тутешня... Потім ми почули стрілянину і натрапили на психів маска. Вони рвалися до голого дядька з ножами. Ніби якийсь сатаницький культ. Ми втекли. Викликали копів. Ага. Так, ось тобі нова зачіпка. Це маски. Це маски. Чому ви думаєте, що це був культ? Масок і ножів недостатньо? Тобто вони кричали «Культ дерева! Культ дерева!» О, а потім ми знайшли... Тихо! Усе це було жахливо. What the fuck? Ось і все. А що ми там знайшли, алю? Портрет. Давай змалюємо швиденько. Давай швиденько змалюємо. Букери. Культ дерева. Про що мовчать букери? Я знайшла їхнє намисто. Символ складається з двох трикутників. Культ хоче повернути ялину, Теммі. Той, хто знаходить, має Еда. Видавництво захоче бачити це на обкладинці. Теммі щось знайшла. Намисто, що належить одному з культистів. Букери були на озері Колдрон. Чому? Паркан побудували, щоб приховати, що всередині. Кажуть, в озеро впав письменник. Приватна вечірка. Стороннім вхід заборонено. В моїй книзі є питання. Подай кусачки. Вони вдарилися заради книги. Це не пов'язано з вбивством. Вони казали правду. Так, у нас новий шматочок мапи. Це прекрасно. Все, виходимо звідси. То ви там щось знайшли, правда? Намисто, яке могли впустити ці культисти. Добре. Ого. А як ви це зв'язали разом? Це доказ. Ви маєте його передати. Повернути. Так, так. Я казав тобі не забирати цю річ. Дякую. Це може бути корисним. Будь ласка, затримайтеся в місці, якщо ще з'являться питання до вас. Фестиваль полювання на оленів буде. Боже мій. Сага! Сага Андерсон! Щоб мені провалитися! Не сподівалась побачити знову після такого жахливого випадку з твоєю донькою. Сенсі. Як справи? А вибачте, а ви хто? Я не знаю, про що ви кажете. Це я, Роуз, дурненька. Ми знайомі. Я вас не знаю. Який такий жахливий випадок із моєю донькою? Вона потонула? Твоя донька? Дивно, що ти не пам'ятаєш. Звідки ви знаєте, що в мене є донька?
О, я знаю, що твій мозок блокує травмуючі спогади. Про це постійно кажуть по телевізору. Ні. Ви мене з кимось переплутали. Ну, як кажеш. What the fuck? Ми спілкувалися з донькою по телефону. Правильно? На місто культу. Так, оглянути тіло Найтінгела. Іти до офісу шерифа. Але в нас нові зачіпки з'явились. Давай їх причепим. Давай, дошка. Справа закрита. Чого? За цими вбивствами стоїть культ дерева. Схоже, що справа стала ще заплутанішою. Треба буде завести нове досьє. Але це моя перша справа про культ. Як цікаво. Давай ще одне досьє заведемо. Ну, йолки-палки. Коробка. Культ дерева. Давай, культ дерева. Мені треба знати більше про культ дерева, якщо я збираюся їх закрити. Ого. Так, а в нас є. Так, в нас є тільки маски і намисто. Все, шматочок справи завели. Будемо тепер її вести. Тепер нам потрібно, ну, типу, до шерифа. Там, можливо, ми знайдемо. А, ви... Усе готово? А мої хлопці привезли Найтінгела до моргу, якщо ви готові його оглянути. Ходімо. А, Кесі, я дещо з'ясувала. Здається, ми маємо справу з культом. Культ дерева. Культ убивць. Трясся. Ви ще знаєте про культ дерева, шерифе? Тільки міську легенду. Якщо ти опинишся вночі в лісі, ти приречений і всяке таке. Ви ж випадково не якийсь великий чарівник під прикриттям. Свого часу я грав у підземелі дракони. Я завжди грав за чарівника. Доброго ранку, шериф, як здається. Гості, заходьте. Доброго ранку, Теде. Та важливі гості. На фестивалі полювання на оленів завжди багато людей. І справді. Чим більше, тим краще. Нехай щастить, шериф. Йшли. Запам'ятуємо дорогу. Слухайте, а що вам відомо про офіціантку? А, Роуз? Вона якась трохи космічна. Завжди такою була. Трохи з космосу. А що таке? Вона повторила, що моя донька потонула. Навіть ім'я моє знала. Це було дуже дивно. У Роуз талант говорити різні нісенітниці. Не приймайте це близько до серця. Слухай, а я оце, ну, типу, ви мене ведете? Ану, стойте. О, стійте там. Я дивлюсь за вами. Я знайшов ще одну коробочку, я не дарма відійшов. Бачиш, який я молодець. А ще я знайшов такий символ, намальований графіті, зараз покажу. Так, що у нас на ланчбоксі? Ти не уявляєш, як складно було відшукати ці коробки для обідів. Як добре, що існує інтернет. І ще, ой, 5 кусочків. Боже, ти мені дякую. Це ми прокачаємо наш пістолет. Так, все, я трошки полазив, більш я ланчбоксів ніяких не знайшов. Ну, та по факту, з поверненням, містер Андерсон. Як з матрицем. Бос, тіло внизу, можемо починати. Так, у морзі все готове. Я хотів би якнайшвидше розглянути це тіло, оглянути. Вийдіть, шерифом. Це станція шерифа в Брайт Фоллс. Якщо вам щось знадобиться, просто запитайте. Дякуємо за підтримку, шерифа. Ні, ну треба позаглядати. У нас спільний морг із похоронним бюро, тому не лякайтеся. Здається, у вас там... Наш єдиний коронер працює, значить, позмінно. Я вмію проводити розтин. Давай. Ліхтарик! Де ліхтарик? Єшечка. Опа! Нарешті ліхтарик мені пригодився. Є щось особливе в мордах. У мене завжди піднімається настрій. Не можу сказати те ж саме про себе. Ну, типу, якщо не дивитися під ноги, що вона, ну, не попадає, ну, цей, то нормально так, типу, по сходам сходить. Чекайте. Тут смаколики. Ага, набої. І ще набої. Дуже вдячний. Так, тут що? Я так розумію, це ліки, та? Мазюка якась.
Як же ж мені дістати пістолет? Це тут? Я хочу сюди заглянути, чекайте ж. Ні, все гуд, все гуд. Ага. Сумочку не заглянуть. Так. Окей. Добре. Let's take a look at our patient. Давай оглянемо нашого пацієнта. Зараз я почну із зовнішнього огляду, перш ніж перейти до внутрішнього. Але спочатку, та, зовнішній огляд, та, я оглядаю зовні, що навколо, значить, нашого пацієнта. Так, я знайшов, значить, навколо нашого пацієнта дуже корисні речі. Це набої і ще якісь бинти. Це корисно. Так, мабуть, зачинено. Так, все, зовнішній огляд майже завершено, лишилось тільки на тіло глянути. What was the cause of death? Що стало причиною смерті? Які ще підказки мені може дати це тіло? Так, в нас має бути 5 підсказок, я їх всі бачу. На тілі є рани. Схоже, він чинив опір. Схоже на текст. Татуювання? Найтингел не схоже на хлопця, що полюбляє тату. А коли вони встигли йому татуху зробити? Ага. Так. Вони таке залишили щось всередині грудної клітки. Зараз подивимося обов'язково. На тілі видно ознаки того, що його занурили в воду посмертно. Щось не збігається. А й справді. Ніби він вже був мертвий, ожив, виплив з озера і пішов. Тут щось написано. Не можу розібрати. Написано? Як їм це вдалося? Давай залітаємо, значить, дошка зачіпок. Це не то. Справа стосовно убивства ось цього. Так. Час перевірити, що ми дізнаємося, оглянувши тіло. Давай дивитися, що можна зрозуміти, оглянувши тіло. Давай дивитися, значить, у нас є... У його грудях щось є. Це вбивці залишили? Ну та. Причина смерті – травма грудної клітки. Усередину щось помічено. Причина здуття невідома. Дивні татуювання на шкірі та серці. У грудній порожнечі знайдена сторінка. А що це в нас таке появилося? З'явилося? Радіо якесь? І телевізор. А, це те, що ми дивилися. А на що воно мені тут? Окей. Заглянуть в грудну клітку, ага. Жах, ми вже 20 хвилин граємо, ми так не дійдемо до самого цікавого, блін, за мільйон часу. Мені знайомий цей папірець. Таку саму сторінку ми знайшли на озері Колдрон. Найтингел полював на Сагу. Не бачив її. Одержимі не бачать при яскравому світлі. Воно їм шкодить. Робить їх вразливими. У Найтингела не було серця. Хтось вигадав про нас божевільну історію. Стривай, почекай. Ми вже знаходили такі сторінки. Але не розуміли, що вони означають. Чи це належить до цієї справи? Ось вони. О, ще сторінки, це цікаво, давай почитай. Ні, почекай! Він зник? Він просто зник? Шерифа? Якого хера? Покажи мені перемикач! What the fuck? Мінус пістолет треба. Якого хріна? Я тобі казав, він уже мертвий. Темно! Ой-ой-ой. Не бачив її. Не міг розгледіти при яскравому світлі. Де вона в темряві сидить?
Так, наш пістолет. Треба забирати. Ти за це заплатиш. Чорт, він іде. Без зброї. На сторінці було написано «Вийти на світло». Постарайтеся залишатися на світлі, щоб вороги вас не помітили. Так, зрозуміло. Оп. Так, ага. Покажіть мені перемикач. Він не бачить мене у світлі. Відьмо, тебе привів сюди. Забирайся з мого дому. Треба повертатися. Так, безпечні простори відновлюють частину здоров'я. Якщо ви вийдете чи атакуєте з безпечного простору, він тимчасово стане недоступним. Хе. Так, треба рухатись зараз. А куди? Бачу зброю. Так, натисніть ліву кнопку, і щоб вистрілити. Оу! Херня, не вийшло. Не вийшло. Твою мать, яка тут чутливість у прицілюванні. Я чуть-чуть рухнув, воно мене унесло. Зараз все буде. Як же ж страшно, ти подивись на це. Ти подиви, як він рухається. Так, давай. Погнали. Погнали. Так, і ліхтариком я свічу, це значить він має... Це ж труп. Так, прицілюємося, стріляємо. Є! Найс! Він зсередині чатує на неї. Він зник? Та, це була тінь теж. Все, чутливість поправив і все ідеально пішло, прекрасно. Кінець розділу. Отак от. Подивимося мультики. У нього не було серця, але він все одно піднявся. Сторінка передбачила все. Це допомогло мені його знищити. Він просто зник. Що біса тут коїться? Слід усе вияснити, якщо ми збираємося вирушати далі. Якимось чином потрібно зрозуміти все це. Круто, якось так дивно оцей перехід між розділами. Тупо собі музичка. І ти, хрінь його знає, просто... Пропускаєш цю музичку, якщо бажаєш одразу грати. Я вам включив цей перший куплет і приспів. А музичка прикольна прям. Так, добре. Гадаю, як і в першій частині, ми ніхрена не зрозуміємо, що це взагалі тут таке. Чи це оповідь Алана і
це в персонажі, чи це якось переплітаються світи. Ну, коротше. Давай спочатку подивимося, що це за папірець. Ну, ми вже знаємо. Сага повернулася на озеро Колдрон. Сага мала йти за Найтингейлом у нашарування. Знайти шлях усередину будинку. Ритуал. Сага дізнається, як його зробити. Зупинити монстра. Ви можете знайти сторінки. Ага, так, почитаємо. Ну, давай. Він прям хоче мене, щоб я туди пішов. Ось сторінка, так. Непрочитане. Сага перемагає Найтингейла світлом. У патологоанатомічному відділенні панував безлад. Наче тут щойно вибухнула бомба. Найтингейл полював на Сагу. Він не побачив її під світлом, пройшов повз неї. Одержимі не бачать при яскравому світлі. Воно їм шкодить. Шкодить темряві всередині. Робить їх вразливими. Я вмикаю перемикач. Чую клацання. Покажіть мені перемикач. Світло вимкнено, але вдома хтось є. Відьмо, тебе привів сюди Гемінгвей. Забирайся з мого дому, прокричав Найтингейл. Страх охопив Сагу. Кошмарна правда, у грудях Найтингейла не було серця, а він стояв ось тут. Вбивця, монстр. Світ втратив баланс. Ти в пастці з іншого боку дзеркала. Отака херня. Музичку послухай, можна? Так. Що по доказам у нас є? Найтингейл напав на нас. Та ритуальний підпис – це причина смерті. Це що можна зрозуміти? А мертвяк перетворився на монстра. Світло – це зброя проти нього. Сторінки – це передбачення майбутнього. Немає раціонального пояснення. Це справа, яку ми повинні розкрити. Так. І справді. Ще одна справа. Куди пішов Найтингейл? На озеро. Давай потикаємо. Сага мала йти за Найтингейлом у нашарування. Я не знаю, мені здається, це щось неправильно перекладено. Нашарування? Що? Ці сторінки не зрозумілі. Сага повернулася на озеро Колдрон. Він також був там, одержимий, істота з темряви. Отак і діла. Щось іще по справам. Культ дерева. У нас ж якісь є докази культу дерева. Жертва культу перетворилася на монстра. Яка мета культу? О, диви, в нас є покращення зброї. У нас є 13 штучок. І ми робимо. Більше куль чи в разі влучання? Ні, я роблю більше куль. Рутяк. Сага вже не могла порахувати, скільки пострілів зробили. Але вона була певна, що їй було більше, ніж патронів в магазині. Але набої не закінчувались. Ніби магазин виріс, щоб збільшити свою міткість. Вона вистрілила ще раз. Це Алан нам, типу, допомагає, пишучи. Охренеть. Можливо. Він знову пише оцей, ну, роман, чи, ну, оцю фігню, коротше, щоб врятувати себе, а ми, як персонажі допоміжні, за допомогою нас він врятується. Це класно. Те, що ми щойно побачили, немає раціонального пояснення. Я б хотів би назвати це масовою галюцинацією, спричиненою вдиханням вулканічного газу, але ми обоє знаємо, що це дурня. То було щось надприродне. Рада, що ти це сказав. Тепер ми зможемо якось рухатися далі. Перед тим, як трапилося все це безглуздя, шериф Бейкер просто зник. Можливо, шериф знає більше, ніж каже. Він здавався занепокоєним, ніби боявся того, що зараз стане. Ще одна загадка. Жертва ритуального вбивства перетворюється на монстра. Чи є зв'язок? Мені здається, що культ дерева виконує ритуали, щоб створювати монстрів. Херня якась, можливо. Нам потрібно спочатку дізнатися цілі цього культу, їхню мету. Згідно зі сторінкою, Найтингейл повернувся на озеро Колдрон. Його називають одержимим. Треба поспішати туди, поки він нікому не зашкодив. Гаразд. Окей, відстежити Найтингейла на озері Колдрон. Але тим часом у нас є плюс одна ціль. Ні, у нас десь на дошку зачіпок, у нас був та-та-та. Кейсі, культ дерева виконує ритуали, щоб створювати монстрів. Ага, це мета культу, нарешті. Знайшов.
Я не можу це пояснити, як це відбувається, що тут взагалі коїться. Я одразу виставлю, бо я забудусь потім. Добре, погнали. Я тут все облазькав, здається. Ми чули постріли! З вами все гаразд! Вас налякали тіла? Шериф Брейкер зник. Найтінгел перетворився на якогось монстра, а офіцерів було вбито. А ви двоє... Нам потрібно негайно повернутися до озера Колдрон. Щоб мене! Це жахливо! Ми зробимо все можливе, мем. А що сталося? Дівчина то померла і не зникла? Я сюди до цих пір не можу зайти? Так. Мені потрібні відмички. Куди ви взагалі дивилися? Де ви шлялись? Каву пили? Це якась божевілля, Туртоне. У Найтінгела не було серця. Як він міг щось коїти? Він мертвий? Да, вірно. Безглузда розмова. Так, добре, побігли. Вони створені один для одного. Це точно. Прям, а тільки, а хто інший? Чи це два помічники типу шерифа? Я так і не второпав. Take it easy. То, що? Ми взагалі повертаємося на озеро. Найтінгел та цей культ небезпечні. Треба підготуватися, якщо ситуація погіршиться. Can you call it in, Casey? Звернешся з Кейсі? Розумний вибір. Зателефонуй Кейсі. Агент Кейсі? Так. Нам потрібна підмога. Справа Брайт Фоллс. Будь-кого можете знайти. Якнайшвидше. Як гадаєш, ми знайдемо Найтінгела на озері? Сторінки це ніколи не помилялись. Але може той, хто написав ці сторінки, грає з нами. Я згодна. Але в нас немає кращих доказів. Ти поняв, треба повторити. Так. Відчинив. Клас. Схоже на знаряддя для обміну. Бійся темряви, бійся лісу. Клас. Ніфіга собі я знайшов. Оце та. Так, коробка культу і таке інше, то потім ми, значить, подобавляємо. Так, це круто, що я сюди заглянув. У нас тепер більше набоїв, більше хілочок. Прекрасно. Ще я хочу тут... Як тобі містечко, Андерсон? Поки ще не зрозуміло. Ти готовий? Чекаю на тебе. Поїхали. Я хочу зберігатися тут, де хочу, а ніфігашечки. Ось збереження, бач, воно на отаких місцинах. Андерсон, я маю зізнатися. Я знаю, чому Найтінгел був тут 13 років тому. Він переслідував письменника, Алана Вейка. Темі згадувала про нього. Вона пише книгу про його зникнення. Ти знаєш персонажа його творів? Алекс Кейсі. Так, я чула жарти в офісі. Нерозв'язана справа Кейсі. Справа про вбивство Кейсі. Пробач. Ага. Одне й те ж ім'я та робота, це всі помічають. Це мене дратувало, але що поробиш? А потім, 10 років тому, мені почали надходити листи на пошту. Уроки творів про вбивства. Уривки. Ти мала чути про те, що трапилося в Нью-Йорку, принаймні дещо. Труп за трупом. Це був культ вбивць. Виявляється, мені надсилали уривки з кримінальних творів Алана Вейка. Культ відтворював вбивства з його книг. Їм здавалося, що вони проводять ритуал для повернення Вейка, їхнього уявного провісника. Після тієї справи я почав цікавитися зникненням Вейка. І було припущення, що ця справа може бути пов'язана з ним? Його ім'я постійно спливає. Я хотів, щоб ти знала ці факти. Наступного разу надай їх мені перш, ніж ми опинимося в епіцентрі історії жахів. Ну та. А хто знав, що так трапиться? А хто знав? Та, бачиш, історії пов'язані. Мені здається, ми зустрінемо Вейка. Ну вже хоч якийсь екшен трошечки. Повернення 2. Серце. Клас. На сторінці написано, що Найтінгел перебуває в так званому... Потрібно зрозуміти, що це означає. Я щасливий, що я не головний у цьому безладі. Дякую.
А почнемо шукати Найтінгейла на місці його вбивства. Клас, ось чому я... Ах, що це тут за байк? Чудово. У цю зону не можна пускати відвідувачів. Прекрасно. Ось чому я міг шлятися по лісі. Нам треба тепер буде знайти... Найтінгейла. Ну, я тут так нормально поласкав, я вам скажу, тоді. Ну, минулого разу, як ми сюди тільки зайшли. Але от в цьому шматочку я не був. Добре, погнали. Погнали. До місця вбивства. І, звісно, ми, блін, ввечері приїхали. Ну, прям... Зараз стемніє, і до побачення. Погнали. Автор цих сторінок знає, що станеться. Через те, що він причетний до цього. Тут відбуваються неймовірні речі. Усе працює за іншими правилами. Потрібно зрозуміти цю дивну логіку. Щоб побачити підказки. Щоб розкрити діло. Ну так. Так, ми тут ходили. Мені навіть роздивлятись нема чого. Побігли. Давай. Прекрасно. Які краєвиди. Я роздумувала про культ дерева. Який культ називає себе культом? З мого досвіду, ніякий. Ми не бачимо повної картини. Чим займаєтесь, шановні? Привіт! Як ваші справи? Ці знаки забороненої зони нічого не роблять. Так, чекай, це електрика, мені здається. Привіт! Сага Андерсон. Хіба вам дозволено тут бути? Я Ілмо Коскелла. Дуже радий познайомитись. І так, Стівен найняв мене, щоб я провів його через ліс. Наразі він у місті у жахливій державній справі. Ремонтує це вражаюче обладнання. Я працюю на ФБК. Мені дозволено тут бути. Закладаюся, ви тут через вбивство. Приємно. Не дуже приємно. Як іде? Звідки ви дізналися про вбивство, Ілмо? Чи знаєте ви, що нам могло допомогти? Зазвичай люди завжди щось спліткують. Брати Коскелла тут відомі. До речі, якщо хочете розважитися, завітайте до Уотері, дорогою вниз від Брайт Фоллс. Там наш парк розваг світ кави. Є сауна, сауна за віхта. Є різноманітні екскурсії, полювання, риболовля, піші прогулянки, будь-що. Замовляйте будь-що на ваш вибір. А що це за фігня? Станція моніторингу, пані. Федеральне бюро контролю перевіряє вулканічну активність і рівень токсичності повітря. Не варто хвилюватися. Здебільшого це робиться для досліджень. Це чудовий светер. Виглядає нордично. Закладаюся, хтось із родичів вам його подарував. Ну та. Моя мама зв'язала. Звідки ти дізнався? Я так і знав. Моя мама зв'язала такі светри для мене та мого брата. Уотері. Моє рідне місто було засноване фінськими... Судячи з вашого імені і светра, я припустив, що ваша родина теж звідти. З Фінляндії. Майже. Родина моєї мами із Швеції. Окрім цього, я мало про них знаю. Светр – це те, що нагадує про неї. Стівене, ви розслідуємо вбивство, яке сталося неподалік. Що ви можете розповісти про своє бюро? Поясню, чого з несекреченого. Проте я нічого не знаю про вбивство. Таким операцією керує інший відділ. Я прийшов лише відремонтувати дещо. Проводка тут зношує кожні пару місяців. Це єноти. Вони тут дуже великі, з такими зубами, що ви не повірите. Можуть прогризти навіть сміттєвий бак. That's all for now. Добре, дуже вам вдячна. На цьому все. Let's get to the murder site. Давай перейдемо до місця вбивства, Кейсі. Ну та. Мені здається, ми зараз просто дійдемо туди, поки ми дійдемо. Багато речей в цій справі мене турбує, але одна насправді неприємна. Що саме? Зникнення Брейкера. Здається, що Найтінгейл до цього не причетний. Він збирався дати більше тих сторінок.
Точно. Щось не хотіло, щоб ми їх отримали. Чи захищали його від Найтингейла? Самозаймання? Не знаю. Ми зазвичай не розкриваємо справи про зникнення. Уже темніє. Уже срака темніє. Добре ж хоч ліхтарик є. Слухай, я минулого разу... Та-та-та. Я оцею дорогою не ходив. І мені прям цікаво. Я минулого разу все облазив, окрім цієї дороги. А вона веде до зачиненого паркану. А хоча дивись, тут є такий собі короткий шлях, чи що воно? Блін, капець. Я зараз заблукаю знову і буду шукати... Чекай, стривай. О, ось і термос, до речі. Ні, це лампа. О, ага, найс. Цікаво, що всередині. Я казав, варто звернутися і знайти, чим відчинити. Культ залишає припаси для своїх. Відчуваєш збентеження? Ось прості кроки. Мити руки, дістати курку з холодильника, подрімати. Ага, тут символи культу саме. Треба буде знайти... підказки. Ага. Моторошна скульптурна зілок. Та знову цей культ. А що це за будиночок, я не розумію. І чому ми його не інвестигували минулого разу? Rest easy, buddy. Увімкни, будь ласка, заново ліхтарик. Що це таке? Навіщо ти його заховала? Знову це... знову... Блін, та тут повсюди ці мітки культу. Га, а знаки відрізняються. Окей, так. Значить, перемотка вниз. Тут два поруч. Ага. А тут воно повернуто найскосок управо. Ану, їх три... Блін, їх більше. І знову два поруч. Зараз сходимо, повернемось до цього. Диви, знову вертикально. А тепер отак. Копець, а як же ж мені, а що мені робить? Підказки. Помить руки. Вертикально вправо вниз нахилито. Далі, дістати курку з холодильника. Отак, вертикально. І що там ще було? Лягти спати? А де тут спальня кімната? Ну ось, здається, та-та. Тут спальник, в принципі, я гадаю, це воно. І лягти спати. Ой, і два незрозумілі. Так, що тут у нас? Нехай це буде попередженням для вас, колеги-порушники. Кажуть, що озеро – це кальдера. Те, що утворилось після виверження вулкана або вирва. Але що, якщо це неправда? Що якщо це щось інше, дещо менш природне і набагато більш рукотворне, навмисно зроблене? Здається, що озеро не сформувалося, а було спроєктовано, і в нього є призначення. Озеро – це схованка. Під спокійною поверхнею знаходиться секретний механізм, готовий до активації. Треба лише натиснути кнопку. А люди з кнопкою в тому великому будинку біля озера готуються. Я не це знаю. Перший малюнок – лінія води. Справжня кальдера утворює під вулкана – лава. Другий малюнок – лінія води, інженерна споруда. Так, добре. Праворуч, вертикально. Hey, Casey. Кейсі, як називається поліцейський, які працюють? Прошу, Андерсон, ти можеш хоч одну справу без калам? Поліцейський. Yes, приколюшка, якщо ти задовго забігав. Блін, я забув... Так, другий це вертикальний точно, перший це отак, а третій, хрін його знає. Пішли, подивимося. Та-та-та, відпочити, тільки не зрозуміло подрімати, чи дрімається в спальні в них вважається, чи... Добре, давай подивимося. Ось цей, далі вертикальний, отакий. А третій, значить, був отакий. Красота. І ще набої. А що це за колончик у нас?
Як взагалі відкрити інвентар свій оцей? Все, я налаштував. Це мені щось нагадує. Пам'ятаєш Огайо? Звісно. Нордсайдський різник? Але це була зовсім інша справа. Ліс Андерсон. Він ховав тіла в лісі. Наше місце злочину тоне. Мене ніколи не хвилював дощ. Відчуваю себе як вдома. Ніяких ознак Найтингейла. Але сторінка каже, що він на озері Колдрон. На шаруванні. То як нам простежити за ним? Може, тут ми знайдемо підказку? Давай. Ну, стрілочка прям. Ми вже бачили цей символ. Вдало підмічено. Ну, прям стрілочка-стрілочка. Босоні ж. Найтингейл. Подивимося, куди ведуть ці сліди. Чи можеш ти ще раз прочесати місце злочину, Кейсі, про всяк випадок? Уже роблю. Якщо щось трапиться, я зв'яжуся з тобою. Та-та-та, а я йду поки по слідам. Я йду по слідам. Я загубив сліди. А, ні, ось вони. Все гуд. Я знайшов, як виставити. Дивись, я повиставляв. Значить, пістолет мене на одинички. На троєчки в мене батарейки до ліхтарика. А на четвірочки в мене хілочки, як виявилось. Так. Це копець, дівчина. Уже геть сутініє, і ти йдеш у ліс. Прекрасно. Одна. Чи й сама сказала, ти там лишайся, коротше, цей, а я сама розслідую. Прекрасно. Ну, та, звісно, вигучніше робити. Щоб я все прочув, правильно? Угу. Дощ ще йде. Боже, просто прекрасна погода. Я тут бував уже. Ні, я тут не... Та, я тут бував, я лазив, я пам'ятаю тут це місцину. Ай, добре. Щось червоне. То сонце так підсвічує. Сліди ведуть у воду. Куди він подівся звідси? Ух ти, а от там я не був. Давай зайдемо. Блять! Серйозно? Я тільки що це прочувствував. Найтингейл десь поблизу. Аж ліхтарик вимкнув. Срака. Давай заглянемо. Що тут у нас? Набої. Прекрасно. І так атмосферка... Ну, така собі, скажімо. Не найкраща. Так ще ви оце отакі скримаки вставляєте. Ху, бляхам. Хто тут? Це пташечка була. Не страшно. Це пташечка була. Це була пташечка. Найтингейл! Найтингейл! Ти де? Ага! Ого, ніфіга собі тут затопило, я тут ходив. Це тут десь, ага. Оце дерево довбуче. Ну ладно. Ну нам доведеться заходити сюди, диви. Тут тріщина, тут дірка. Тут отвір. What is that? Що це? These aren't the same tracks that were here before. Це не ті сліди, що були попереду. Вони ведуть у дерево, а не з нього. Ви можете вимкнути підсилення ліхтаря, щоб завдати більшої шкоди темряві і пропалити темряву, темну матерію. Мій ліхтарик спалив темно спотворення. Вони закривали іншу сторінку. О, он для чого батарейки. Тобто світить він постійно, а підсилений витрачаються батарейки. Зрозуміло. Запобіжник був на місці. Сага увійшла до хатини відьми. Всередині яскраве світло. Були предмети, що привертали увагу Саги, наче світло вказувало на них. Хатина відьми. Окей. Гаразд. Довіряюся сторінками, щоб потрапити в наше шарування. Прекрасно, я був у хатині відьми. Це мені... Я десь отут якось міг вилізти раніше. А хреночки, вже все перекрито. Тобто мені повертатися по воді пострашній. Срака, ну на мене нападуть тут зараз. Ай. Блін.
Що це було? Що це за глюки? Наче все в порядку. Все в порядку. Та все нормально. Фу, добре. Я десь тут міг залізти, я пам'ятаю. Ото так, такий виступ був. Був виступ. Де цей виступ добучий? Хатинка відьма. Здається, оце отут. Це що сталося? Це мені вказує дорогу, я розумію, це мені гра вказує дорогу, але... чому гілки попадали? Це хатина відьми, та ти що? Там хтось був. Андерсон, мені здалося, що я щось бачив у лісі. Мабуть, просто оленя, але варто перевірити. Добре. Я знайшла іншу сторінку. Буду на зв'язку. Воно десь там бігло. Ладно, я просто йду в хатинку. На сторінці написано «Освітлення хатинки». Згадується запобіжник. Запобіжник. А запобіжник де? Тут взагалі світла немає. Який в сраку запобіжник? Тут навіть лампочки немає. Ну, пішли навколо хатинки. Блін, це прям там, де ця срака бігала. Ага. На щитку не було запобіжника. Треба його знайти один і включити світло. Лас, де мені його знайти? Давай тут спробуємо. Оце? Перегорівши. Зараз нападуть. Я зараз буду сікати. Що це? Ти чув? Що це було ще? Так. Твою мать, хтось шуршав тут. This one looks good. Так, оцей хороший. Really людям дійсно варто though. Припинити смітити. А, чекай, я ще хочу сюди за... А, це я тут находив ланчбок. Я ж кажу, що я тут був. Окей. Погнали. Стромляй. Запобіжник. Є. Як там світло? Я прям хочу побачити, як там світло горить. Там лампочки нема. Тут не було лампочки! Кімната відпочинку. Це місце, де ви можете зберегти прогрес. Слава тобі! Ось і термос. Збереження. Ой. А F і G. Зберегти. Ага, це швидке збереження і порожній слот. Ось так воно відбувається. Окей, я зрозумів. Ху! Інша сторінка. Де? Прогрес. Де ти там сторінку побачив? Ага, бачу. Почиткаємо. Зображення відьми на табличці. Сага подивилася на відьму. Розмазаний напис на серці. Друга частина сама з'явилася в голові. Ось тобі серце, відьмо. Покажи мені жахіття. Сага просунула серце крізь отвір. Ніфіга собі. Я хочу це почитати. Чекай, оце все проклацаю зараз. Ні, нафіг. Так, портрет. Найтингейл. Нашарування. Я знаю, що Найтингейл десь на озері Колдрон. Дерево було порогом. Це місце і пітьма. Повуха в халепі. Наступна зупинка. Станція Кальдера Стріт. Поріг. Як прохід, що веде в Найтингейла. Він якось пов'язаний з деревом. Відьмин ківш? Так, ось ця сторінка. Запобіжник був на місці. Вона знайшла його серед мотлоху в лісі. Сага вийшла до хатини відьми. Щось промайнуло повз неї. Якісь сили.
Щось знайоме? Вона не могла розібрати, що саме, щось, що вже не пам'ятала. Вона намагалася пригадати, але спогад уже щез. Всередині яскраве світло. Сага відчувала себе в безпеці, ніби тут нічого не могло зашкодити їй. Були предмети, що привертали уваги, наче світло вказувало на них. Витягували їх з темряви. Зміна реальності. Повна таємничість змістів. Термос для кави. Коробка для взуття. Швабра, відро, плакат на стіні. А в шафі інша сторінка рукопису. Отак от. Відьмин ківш височить над Сагою. Дивиться на неї та на відьму. Зображення відьми на табличці. Ось воно, серце Найтингела, холодна мертва грудка в руці. Її розуміння здорового глузду змінилося, відколи вона приїхала від цього. Але вона довірилась сторінкам. Мусила. Сага подивилась на відьму. Вона примружила очі. Частина ритуального тексту, розмазаний напис на серці. Частина з'явилася в голові сама. Ось... слова, які прочитала на сторінці. Ось тобі серце, відьмо. Покажи мені жахіття. Сага проснула серце крізь отвір у табличці. Це був ключ. Дерево було порогом. Ось воно повно, повністю, повне, повний напис. Зрозуміло, нам повертатися до дерева. Ху, я поки збережусь, бо страшно до всерачки, і в нас уже час вийшов. Нарешті пішов екшен. Клас, оце жахастик. Мені поки все подобається. Я поки закінчу, ви підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та ставте подобайки. Не забувайте про дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. У описах під цим відео будуть корисні посилання, там же мене можна підтримати. До наступних зустрічей, нехай щастить.